50-х роках минулого століття до колекції Прилуцького краєзнавчого музею майже випадково потрапив експонат. Такий цікавий, унікальний скарб – знак міського голови. Знайшли його прості прилучани, коли розбирали старий будинок по Одеській вулиці. Там-то серед мотлуху і знайшли нагрудний знак очільників Прилук. Добре, що люди виявилися обізнаними, ділиться директор музею Тетяна Зоць, і віднесли знахідку до музею. Це своєрідна відзнака міського голови, яку він використовував під час різного роду урочистостей, церемоній, інаугурацій, офіційних прийомів. І, звичайно, що він носив таку відзнаку офіційну про те, що це є міський голова. Загалом такі знаки з'явилися після 1870 року, коли відбулося реформування міських управ. Відповідний указ підписав цар Олександр ІІ. Воно було пов'язане із скасуванням кріпосного права, і вони розуміли, що вкрай необхідно щось робити із сільським населенням і взагалі вводити якісь реформування, які були пов'язані саме з керуванням населених пунктів. І от знайдено таку золоту середину про те, що на чолі як виконавчої, так і розпорядчої влади повинен стояти один чоловік. Знак міського голови складається з двох частин – ланцюга та медальйона. На медальйоні ми бачимо назву градської голови города Прилуки. І в центрі зображений герб Полтави. Як вам відомо, Прилуки входили до складу Полтавської губернії. Де виготовляли такі знаки міських голів – невідомо, але швидше за все це робили централізовано. Для прикладу, глянемо на знак Московського міського голови. Схожість форми майже 100%. Але трохи прикро, що такий чудовий знак ось уже кілька десятиліть прикрашає лише стіни краєзнавчого музею. За прямим призначенням його, на жаль, давно не використовують. Ми можемо на тимчасове використання давати предмети. Складаються відповідні акти, все. Ми розуміємо, що міські голови – це люди поважні, люди, які несуть певну відповідальність. Тобто у музеї не проти відродження давньої традиції. Мені здається, все-таки, коли людина бере в руки такий атрибут, відчуття з'являється відповідальності. Що це не просто знак, що це не просто відповідальність, а дійсно потрібно зробити так, щоб через декілька років громада знову довірила одягти цей знак. Цей музейний експонат знаходиться у нас, він і знаходитиметься у нас, але при бажанні ми завжди готові дати його ним покористуватися.